так Бог призиває нас подобно тому, як Ісус видить по імені Матфея, зборщика пошлін. І вдруг каже: Матфеє, вставай, слідуй за мною. І той без слов поднимається і з послушанням послідував за Ісусом. І коли Ісус був уже в домі, то многі митарі і грішники прийшли, бо чули, що і збирає собі апостолів. В якійсь мірі позавідували, хотіли видіти і почувствувати хоч маленько радості, що таке бути Сином Божим по благодаті, прибуваючи в канонічній православній церкві. Вони прийшли і були учасники трапези, но увидівши, що Ісус сів із усіма, і сказали фарисеї ученикам: чому ваш учитель святий їсть і п'є із митарями і грішниками, а ви маєте бути нова каста, ви священники, митрополіти, патріархи, ви нова каста. І вдруг Ісус каже: не требують здорові кликати лікаря, но хворі. Потому підіть, научіться, що значить у законі Божому милості від вас хочу, а не жертви. Бо я прийшов призвати не праведників, а грішників на покаяння. І коли ми сьогодні видимо, як і збивають нас православних канонічної церкви, то ми точно вспоминаємо, що б'ють нас не тому, що ми в чомусь винуваті, а тому, що завідують, що ми єсме діти Божі, сини Божі по благодаті, наслідники Царства Божого прописані в книзі жизни на небі, а вони гонітелі, суть сини пекла, сини неприязні, злобні, лукаві, агресивні. І тому завжди образ Христа був і для пастирів такий, з котрого приклад брати. Каже апостол Петро в посланні своєму 5 главі, що Христос – сопастир усіх пастирів, щоб ви не панували над Божим наслідством, но показували приклад духовному стаду вашому. Бо ви не оддільна каста, а такі же смиренні духовні спортсмени, аскети, котрі кличуть своїм прикладом і других до служіння в Церкві Христовій. Такими були і нині поминаємий апостол от 70 Акілла, такими був і преподобний Никодим Святогорець, тот самий, котрий написав чудесне предислов'я до добротолюбія, тот самий, котрий до кінця житті був смиренних, котрий тільки много перевів Писання, записав творення своїх отців, і особливо нам важливо розуміти, що йому особливо вручили великий труд редакція творень преподобного Симеона Нового Богослова. Так се стало, що в Духовній академії я писав окремий труд по творенням преподобного Симеона Нового Богослова, і тоді розумію, як важно було не простому бути переводчикові, як технічному лінгвістові, но ще й особо одареному духовному наставнику і писателю. Що можемо нині просити? Господи, благослови нас, щоб ми ніколи не втратили дух синовства. То дух синовства й нині прибуває у монахів Афона. Бог благословив мені бути там і видіти, і чути, і розуміти подвиг, що це подлинні діти, сини Божі по благодаті, котрі нікого не бояться. Особливо монастир Євсигмен. Монахи того монастиря, коли увиділи, як патріарх Варфоломей ходить
Христа крижем, як кажуть, у нас усяде і общається і з Папом Римським, і служить, і тамся організує конфлікти. Сказали йому: раз ти такий грішник, не показуєш приклад стаду твоєму смирення, ми тебе в молитвах поминати не будемо, бо за чим грішника поминати, якого сам Бог відсікає від церкви? Так от, замість того, щоб Варфоломей розкаявся, сказав би: браті мої монахи, простіть мене, я неосторожно там зробив конфлікт, неосторожно колись вмішався в історію і в діла Карпаторуської нашої православної церкви 100 років назад. Іменно патріарх Константинопольський то робив, нині вмішався у діла нашої православної церкви. Ні, замість покаяння приказ поліції штурмом взяти монастир безоружних монахів. 21 вік, а якое активне і якое актуальне нині священне Писання. Прибуваючи в Синовстві Божієм, ми туй повноцінні благодатні християни, добротні громадяни країни, в якій би ми, християни, не жили, а в вічності віримо, разом зі святим, нині поминаємим святогорцем Никодимом, і зо всіми святими Афонськими, і зо всіми святими Карпаторуськими, і ми зможемо по милості Божій, як подлинні, вірні сини Божі по благодаті, і наслідуємо Царство Божие. Амінь.